Щиро вітаю вас, дорогі друзі. І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Часто можна почути, як люди скаржаться на те, яким несправедливим до них буває життя. Ми можемо по-різному реагувати на такі скарги, але якщо серйозно замислитися над своїм буттям, то, напевно, і самі знайдемо, на що поскаржитися. В такі моменти дуже хочеться зрозуміти, чому так створений світ. Одні, наприклад, можуть жити собі на втіху, витрачаючи гроші направо і наліво, тоді як інші ледве зводять кінці з кінцями. Чому одні мають добре здоров'я і неймовірні можливості ще з дитинства, і вони ще більше здобувають протягом життя, тоді як інші убожнюють, втрачають здоров'я на тяжкій роботі? Чому хтось, чинячи злочин за злочином, гуляє на свободі або на суді отримує виправдання за недостатністю доказів, а когось за невеликий проступок карають так, ніби це архізлочинець? Такі питання турбують людей зі стародавніх часів. У писанні ми читаємо текст, де влучно описані переживання людини з приводу несправедливості. Псалом 73. «По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих, а я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдальв». Далі автор псалму продовжує роздуми в тому ж напрямку, виливаючи Богові в молитві свої переживання з приводу того, як несправедливо влаштований цей світ і як би йому хотілося зрозуміти суть життя. Поворотним моментом у його міркуваннях стає видіння, у якому Бог дає йому відповідь на всі його питання. Ми читаємо. «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх, аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив». Інакше кажучи, молитва, висловлена з вірою та надією, переносить в небесне святе святих до Христа, котрий є заступником за нас і котрий прийде на землю, щоб забрати тих, хто прийняв його як свого Спасителя. Потрапити вірою у святеє святих – велика перевага для кожної грішної людини. Оскільки під час сповідання в молитві та під час розставання з гріхами Бог дає прощення. І наявність небесного святилища – свідчить про наявність справедливого Божого суду. Часом нам здається, що Бог не поспішає з винесенням вироку злочинцям. Однак наш Господь милосердний, Він любить милувати, а не карати. У Писанні сказано: «Не бериться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття». Сьогодні ще є час, щоб розкаятися перед Богом. Завтра ж цього часу вже може не бути, бо невідомо, скільки ще у святилищі буде перебувати наш заступник Христос. І немає жодної різниці, поганий ти чи добрий, проживеш ти довге життя чи коротке. Для людини життя не має змісту, поки вона не ввійде вірою в небесне святилище і не побачить всієї картини спасіння в цілому. І справжній зміст справедливості не збагнути, поки людина не зрозуміє, що є Божий справедливий суд, який відбувається зараз у небесному святому святих, де за нас заступається Ісус Христос. Давайте сьогодні помолимось про це і подякуємо Йому. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо разом з нашими глядачами до Тебе у молитві. Ми дякуємо Тобі за те, що у небесах є святеє святих, там, де Ісус зараз заступається за нас, і Він є нашим заступником. Ми дякуємо Тобі за те, Господи, що, не розуміючи багатьох моментів несправедливості в цьому світі, ми можемо довіряти Тобі, бо прийшовши до Тебе, Ти відкриваєш нам їхній кінець. Тому благослови нас не зневірюватись, але довіряти своє життя Тобі і сьогодні, в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Вірте в Нього і тримайтесь за Його добру руку. А я, прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам Божих благословінь і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!